Держдеп попереджає. Американське зовнішньополітичне відомство непрозоро натякнуло всім учасникам будівництва «Північного потоку-2», що у них будуть проблеми. На які саме санкції наважиться Америка за Байдена і чим Берлін пропонує компенсувати українські втрати від проєкту – все знає Дмитро Онопченко. Попередження Держдепу більш ніж конкретне. Таке вже не проігноруєш. Відомство в офіційній заяві за підписом особисто Тоні Блінкена повідомляє, що відстежує інформацію про всі компанії, що причетні до спроб добудувати газогін. Держдепартамент знову попереджає, що будь-яка компанія, що залучена до «Північного потоку-2», ризикує підпасти під санкції США і має негайно згорнути роботи над газогоном. Ця заява у першу чергу покликана заспокоїти конгресменів, які вимагають від команди Байдена показової реакції та жорстких дій, переконана американська преса. Журналісти навіть прямо запитали про це в Держдепі, але відомство ухилилося від прямої відповіді. Але все свідчить, на Білий Дім тиснуть саме конгресмени. І неофіційно, і навіть публічно. Сенатор-республіканець Тед Круз у своєму твіттері повідомив, буде затримувати кадрові призначення на ключові посади у Держдепі, допоки адміністрація не запровадить у повному обсязі нові санкції щодо газогону. І американська адміністрація зараз вимушено готує такий план. Агентство Bloomberg розповсюдило інсайдерську інформацію, що начебто вже найближчим часом з'явиться урядова доповідь, в якій згадають і страхову компанію, яка надає послуги на будівництві Північного потоку, і фірми, які забезпечують судна, що прокладають труби для бізнесу. Згадка у такому документі – це величезні репутаційні втрати, ну а ще величезні проблеми, якщо вони захочуть коли-небудь вести бізнес у Сполучених Штатах чи взяти кредит у місцевих банках. У німецькій пресі тим часом з'явилися статті, мовляв, щоб добудувати Північний потік і водночас уникнути санкцій, Берлін пропонує адміністрації Байдена посилити підтримку України. Зокрема, мова про перший проєкт в галузі водневої енергетики, який профінансують німці як компенсацію. Але прем'єр Шмигаль, який перебуває зараз у Німеччині, спростував чутки, що саме сьогодні про все і домовляться. Сьогодні ми не планували підписувати жодних договорів і точно не було жодних розмов про якісь відмови від санкцій в обмін на щось. Санкційна політика і геополітичні питання – це окремий розділ нашої співпраці. І ми тут також маємо абсолютно активний діалог. І економіка, зелений курс європейський, перехід до зеленої економіки в Україні – це зовсім окрема тематика. Вони ніяк не перетинаються, ми їх не пов'язуємо між собою. Отже, преса, схоже, видала бажане за дійсне. І переговори, що всередині самої Америки, між різними гілками влади, що між Вашингтоном та Берліном, триватимуть і будуть непростими. Дмитро Онопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер».